про головне на 16 годину 16 листопада від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб України, за даними, на ранок 17 листопада повідомив про обстріл низки населених пунктів на Харківщині. Ворог здійснив обстріли на Слобожанському та Куп'янському напрямках. Нагадаємо, що по території Харківщини вдарили ракетами з території Бєлгородської області. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у Куп'янському районі з вибуховою травмою госпіталізовано жінку 73 років. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Нігубов. За його інформацією, під обстріл за минулу добу на Харківщині потрапили населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. В Офісі президента повідомили останні дані щодо ситуації в енергетиці країни. На Харківщині знеструмлено 90 тисяч абонентів. Раніше очільник області Олексій Нігубов повідомляв, що без світла залишились 3,5 тисячі абонентів Харкова, а також мешканці Ізюмського та Богодухівського районів. Щоб встигнути до морозів, аварійні бригади працюють вночі, повідомили у комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі». Зима наближається до Харкова, і це змушує теплоенергетиків прискорити стабілізацію системи опалення міста з урахуванням перепадів електропостачання та в умовах економії газу. Харківська обласна прокуратура направила до суду обвинувальний акт щодо 33-річного мешканця міста Ізюм за фактом добровільного зайняття посади в незаконному правоохоронному органі, створеному на тимчасово окупованій території. Про це повідомила прес-служба облпрокуратури. Наразі псевдополіціант перебуває під вартою. Максимальна санкція статті передбачає 15 років позбавлення волі. Це були головні події на 16 годину 16 листопада. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».